Доброго дня, 13.30 на каналі Суспільного мовника «ЮА Поділля», випуск новин. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Спеціальний автомобіль для людей з інвалідністю придбали для Красилівської об'єднаної територіальної громади за гроші з державного бюджету. Про це розповіла міська голова Красилівської ОТГ Ніла Островська. За її словами, автомобіль придбали у рамках державної програми стимулювання територіальних громад до створення служб перевезень людей з інвалідністю. Соціальне таксі оснащено автоматичним підйомником, кріпленням для візків, кондиціонером, обігрівачем, а також додатковими місцями для супроводжуючих осіб, каже Ніла Островська. Акція «Готуємо дітей до школи» відбувається на Хмельниччині. Проводять акцію вже 9-й рік поспіль. Про це розповідає заступниця директора обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталія Мельник. Вона каже, що акція триватиме до 4 вересня. Ми проводимо акцію «Готуємо дітей до школи». Кожен район вибирає дітей з сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Зазвичай це багатодітні сім'ї або сім'ї, які з тих чи інших питань мають якісь проблеми чи в фінансовому стані, чи в основному це в фінансових станах. І ми допомагаємо таким сім'ям зібрати дітей до школи. Наталія Мельник додає, тим, хто хоче допомогти зібратися до школи, дітям, які беруть участь у акції, може приносити шкільне приладдя, одяг, взуття, книжки до Хмельницького центру на вулиці Львівське, шосе 10/1. Залізничний переїзд 1233 кілометру перегону Гречани-Чорний Острів сьогодні буде закритий, повідомляє виконуючий обов'язки начальника виробничого підрозділу «Хмельницька дистанція колії» Сергій Миранчак. З його слів, на переїзді виконує термінові ремонтно-колійні роботи. Рух автомобільного транспорту сьогодні закриють з 19 години до 6 ранку 21 серпня. Об'їжджатиме автотранспорт через залізничний переїзд 1238 кілометру перегону Гречани-Чорний Острів через населені пункти Олешин, Велика Калинівка, Осташки, Педоси, Водички та автодорогу М12 Стрий-Знам'янка. Переїзд, нагадую, закривали впродовж минулих двох ночей – 18 та 19 серпня. Центр перманентної культури діє в селі Прислуч Полонського району. Екологічним господарством тут займається пермодизайнер Івана Білуз з родиною. Вирощує гриби трюфелі, горіхи пекани, фісташки, спаржу, мордіку, дерева періоду динозаврів гінгхо. Медоносами приваблюють комах та будують їм помешкання, а ще не спалюють листя і бадилля, не орють землю, не застосовують жодних хімікатів і збирають при цьому великі врожаї ягід, овочів і фруктів. Як це можливо, ми поцікавилися в господарів. Іванна Білус від весни до осені ходить босоніж, будує на деревах хатки для диких бджіл, під кущами влаштовує прихистки для земноводних. Вона прихильниця перманентної культури, в основі якої екологічне безпечне господарювання і захист біологічного різноманіття планети, на якій рослини, тварини, комахи та люди можуть уживатися в єдиному просторі і допомагати одне одному. Саме тому, каже Івана, в своїй садибі під деревами волоських горіхів вирощує гриби трюфелі – білі й чорні, які дають прибуток господарям і користь деревам. Ми сюди внесли тільки мікоризу, і вона починає жити в симбіозі з цим деревом. Воно починає краще себе почувати. Вона приносить для дерева поживні речовини і захищає там, імунітет для нього підвищує для дерева. У ґрунт не вносять жодних хімічних препаратів, землю не перекопують і не сапають, живлять органікою з компостних ям. Земля пухка робиться від того, якщо її менше копати. Якщо з руками туди підкладати лише органіку, земля робиться така, як творог, як масло. Треба виростити ґрунт, а рослини самі знають, як вирости. Компостні ями в господарстві повсюдно. Їх створюють за технологією теплих або розумних грядок, де в рівчак кладуть різні органічні відходи, а обіч саджають городину чи ягоди. Іванна каже, в своїй садибі нічого не спалюють. Це дуже шкідливо спалювати картоплиння зараз, бадилиння, листя. Люди наші поки що не розуміють, яке золото знаходиться в них під ногами. Коли людям дається альтернатива, що от ви не спалите, а ви покладете от таку от грядочку, і воно вам принесе прибуток, тоді люди задумуються. Одна з засад пермакультури, щоб людина не виснажувалася від роботи. Перевагу прихильники такої культури віддають багаторічним рослинам і деревам, як от лаванда чи спаржа. На смак вони в сирому вигляді, як зелений горошок. Весною ми вже можемо запропонувати нашим хмельницьким споживачам ось таку якісну локально вирощену спаржу. Дерева вирощує здебільшого екзотичні, приміром, горіхи пекани, фісташки чи кінхо, листя й плоди якого використовують у фармацевтиці і добре за нього платять, каже Іванна. Наші діти і внуки не будуть робити ніякої важкої фізичної праці, просто зібрали листя, здали і отримали гарний дохід.
Господарство білоусів на самозабезпеченні. Теплиці загальною площею приблизно 700 квадратних метрів опалюють вирощеною в господарстві енергетичною вербою та павлонією. Деревину до цього часу ми купували і такі, якби завжди думаємо, якщо ми її купили, її звідкись вирізали, так, те дерево. І це абсолютно воно ятрило душ. У 17-му році Івана після навчання отримала диплом міжнародного зразка «Пермакультурний дизайнер». І тепер її запросили викладати основи пермакультури. До неї в Прислуч в червні приїздили перші слухачі, які жили в цій екохаті. Ми маємо подумати, чи є в цьому турбота про землю. Про землю як планета Земля. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельниччина. Вхід на 9-й фестиваль «Республіка-2019», який вже вдруге відбудеться на Хмельницькому міському пляжі, цього року буде безкоштовним. Про це нам розповів організатор фестивалю «Республіка-2019» Андрій Зоїн. На заході буде представлено 20 молодих українських гуртів, а також гурти з Туреччини та Америки. Обіцяють організатори і появу нових фотозон. 30-31 серпня, 1 вересня буде «Республіка» в Хмельницькому. На відміну від минулого року, вона буде абсолютно безкоштовна. Тому ми запрошуємо всіх хмельничан і гостей приїхати, тому що буде дуже цікаво. Ми зробимо більше сцен, буде багато зірок, як таких вже відомих, як «Без обмежень», наприклад, які гурт, які всі знають, так і нових, які стрільнули тільки недавно. Наприклад, буде співачка реп Альона Альона, яку вже зафрахтували на всі європейські фестивалі. Ну, це така зірка. Буде багато соціальних акцій, як завжди у нас. Ми презентуємо бренд Хмельницький, який шиє сумки з використаних банерів. Будуть багато гостей, у нас гурти з Туреччини, з Америки буде гурт. Електронна сцена буде, як завжди. І буде одна окрема сцена для молодих гуртів. Наш випуск на цьому завершено. Більше новин дивіться в наших випусках о 17:00, 19:00 та о 20:30. До побачення.